Всі, хто не має крутої камери, світла та мікрофона, проте має бажання навчитися новому, створювати блоги та знімати відео. Серед таких і Ольга. Розповідає, прийшла на воркшоп не тільки заради нових навичок, але й доброї справи. Це дуже цікаво, корисно. Для мене це було дивно, тому що різний рік, вік людей, які сюди прийшли, різна стать. І в більшості випадків я бачу людей, які зібралися тут не тільки навчатися знімати відео, а й допомогти тваринам. І я від того трошечки щаслива, що у нас дуже багато людей, які все ж таки небайдужі до тварин. Створювати відео вчилися на ексклюзивному концерті дніпровського інді-гурту. Весь цей матеріал, який учасники воркшопу відзняли на свої смартфони, вони будуть монтувати, робити продакшн на якійсь спеціальній програмі, аплікейшн, і потім з допомогою менторів Романа і Каті аналізувати, що у них вийшло. На тренінг міг попасти кожен, жодних обмежень. Ми здесь зібралися не тільки для того, щоб навчитися делать какие-то интересные истории. Даже если сейчас, например, телефон не позволяет супер снять, то это не значит, что эти знания они куда-то пропадут. Но это не основная цель. А как бы основная цель была еще собрать деньги с билетов на помощь животным. Всі гроші за квитки пожертвують на потреби тварин. Частина – на закупівлю кормів для підопічних притулку «Вірність». Іншу частину коштів переведуть у Всесвітній фонд дикої природи на відновлення лісів Австралії, які постраждали цьогоріч від пожежі на континенті. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».